Із оновленим ремонтом у кількох відділеннях у Кам'янському полагодили другий та третій поверхи міської лікарні, де ставлять на ноги поранених захисників. Утім, аби умови для пацієнтів були ще більш комфортними, а реабілітація ефективною, у медзакладі зараз мають не менш амбітні плани. Що хочуть зробити і як почуваються наші бійці – дивіться в нашому матеріалі. Ще на лікарняному ліжку, але вже потроху всміхається. Ганна у медзакладі серед поранених військових. Відновлюється після контузії, яку отримала на бойових позиціях. Я вже дуже давно там. Тобто це дуже давні поклики моєї душі. Тобто, а зараз, так як війна перейшла на активну фазу, то ми зараз всі там. Я не одна дівчинка, нас багато дівчат. Та на запитання, чи не страшно їй, дівчині на війні, відповідає. Страшніше, щоб моя дитина не побачила війни. Я не хочу, щоб вона її бачила. Це страшніше, ніж побачу я її. Я думаю, все буде добре. Все одно, такий народ, як нас, дуже важко перемогти. Тому що, а тим паче наших жінок злити, це не треба. Я думаю, перемога буде за нами і ніяк по-іншому. Але спершу – одужання. Для цього, розповідають лікарі, тут є все необхідне. У медзакладі коштом міського бюджету тільки-но завершили ремонт на другому і третьому поверхах. А ще завезли ліки та обладнання, яке передали благодійники. Вони постійно допомагають нашим медичним закладам, допомагають місту. Вони вже надали нашому місту допомоги медично на 16 мільйонів гривень. Цього було 11 поставок медикаментів, обладнання. Це є допомога, без якої я не знаю, як би ми могли в повному об'ємі надавати, допомагати цим пораненим, всім постраждалим. Тому що до цього часу у нас не було такого класу апарату, який би міг, з допомогою якого ми могли би робити рентгенобстеження прямо в палатах. Та щоб пацієнтам було ще комфортніше отримувати допомогу, на цьому медики зупинятися не збираються. Плани мають амбітні. Хочуть доробити ремонт ще й на першому та останньому поверхах лікарні, який не встигли закінчити через велику війну. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».